Будь ласка, отже, почнемо, будь ласка, хоче сказати, про кого він буде розповідати і що ми будемо далі переглядати. Будь ласка, Ігор. Леонід український космонавт 19 листопада 1997 року з американськими астронавтами полетів на космічну станцію і зробив там 10 опитів. Помер 31 січня 2018 року. Так, будь ласка, помер, ну, помер, але зробив вагомий внесок у розвиток космонавтики, так? Будь ласка, тому його називають ще зоряним сином України. Будь ласка, давайте переглянемо невеличке відео. Ну. Так. А вас дивує український космос? Скільки великих досягнень і великих імен. Розвідаємо найяскравіше серед них. Леонід Каденюк, зоряний українець, астронавт із синьо-жовтим прапором, перший і єдиний космонавт незалежної України. Зірка яскравого життя спалахнула 28 січня 1951 року в селі Клішківці на сільських вчителів. І ще десятирічним хлопчиком зводив голову до неба і, мабуть, замріяно промовляв: «Я буду там», і наполегливо йшов до зоряної мрії. Леонід Каденюк – гордість України, генерал-майор, льотчик-випробовувач, кандидат технічних наук, герой України, феноменальна людина з унікальними інженерними, льотними, космічними та науковими навичками. Він здобув освіту в авіаучилищі і літав на більш як 50 типах літаків. Пройшов загальну космічну підготовку і досконало знав космічні кораблі «Союз» і орбітальні станції «Салют» та «Мир» і американські кораблі «Шаттл». Вивчав біологію, медицину, метрологію та екологію. З дитинства фізично загартований, Леонід Каденюк пройшов надскладний конкурсний відбір і 19 листопада 1997 року з екіпажем астронавтів на кораблі «Колумбія» здійснив космічну місію СТС-87 і на протязі 16 діб виконував бортові наукові експерименти з космоботаніки, вивчав вплив невагомості на розвиток рослин. Політ він взяв з собою обереги Буковинського краю, символи України, портрет Юрія Кондратюка і призвичаював астронавтів до українських пісень, а пробуджувались на борту, слухаючи гімн України. Космонавта запитували, які найкращі миті польоту: спостерігати і фотографувати Землю з космосу. Вражаючи і цікаво, що найважче – спати, адже спати доводилось на стелі чи стіні. Що здивувало – тонкий шар атмосфери Землі на фоні чорного космосу. А чи було страшно – відповідав: страшно цікаво. І написав книгу «Місія космос», в якій стверджував: треба досліджувати космос, щоб покращити життя Землі. А сам назавжди залишився в космосі, адже відкритий астероїд 399-673 назвали на його честь. Читайте цікаві книжки про зоряного українця Леоніда Каденюка. Читайте, діти, і дізнавайтесь, кого ж таки беруть в космонавти. Можливо, це в майбутньому буде хтось із вас. Україна – космічна держава, і український космос чекає нових героїв.
Так, дякую, Ігор. Дуже цікаві факти. Дуже цікаво було про Леоніда Каденюка. Ми з вами це вчили і говорили про нього, починаючи з 3 класу. Ми знайомі, але більш детально, пам'ятаєте, на уроці з «Я досліджую світ» ми більш детальніше обговорювали та говорили про нього, так, і також приглядали відео. Але бачимо, що дуже багато людину, які є творцями, які прославили нашу державу і про яких ми пам'ятаємо до сьогодні не тільки на території, звичайно, нашої держави, а на території, будь ласка, багатьох країн нашого світу. А ми з вами продовжуємо бути діячами свого навчання. Ми починаємо з вами працювати. Ми в майбутньому також стали відомими. З нами нашу державу. Хтось, можливо, стане конструктором, хтось винахідником, хтось співаком, танцюристом, хтось футболістом чи взагалі спортсменом, але кожен із вас вносить великий вам внесок у розвиток нашого майбутнього. Сергійна, я дуже хочу знати, що відчуваєш біля смерті, як бачать маленькі діти, досліджувати космос, досліджувати Тихий океан, і ще хочу досліджувати, що, і ще я знаю, що після смерті, ну, коли голову відрубають, то мозк ще працює 7 секунд. Максим, ти що таке розповідаєш? Сергійна, а ще його розповідь пов'язана з моєю. Максим, да, так, Максим, вона пов'язана. Ти що? Звичайно, це все дослідження, це все хочеться дізнати, як жити там, але звичайно, Яну Сергіївну. Ступор вводиш. Ну, добре. Обов'язково кожного із вас є свої мрії, і обов'язково я впевнена, що ці мрії здійсняться. Я впевнена, що кожен із вас буде здійснювати свою мрію, втілювати у реальність і пізнавати той, хто хоче пізнати і прославляти. Не тільки пізнавати, а, звичайно, прославляти. А ми зараз будемо прославлятися разом з вами на уроці з математики, тому що сьогодні ми починаємо з вами новий розділ. Так і не дочекалася, шановні, всіх самостійних робіт. Не розумію, чому не всі мені надіслали. А сьогодні ми починаємо з вами новий розділ, який називається «Дроби». З дробами ми почали ознайомлюватися уже в минулому році, в 3 класі. Ми продовжуємо з вами наше ознайомлення, і сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі. Яна Сергійовна, я ще кое-що забув. Я ще хочу досліджувати нові галактики. Ну, давай, будеш оце досліджувати. Це більш цікавіше, реалістичніше і більш спокійніше. Так, але у кожного своя мрія, у кожного своя мета, тому, будь ласка, мені здається, що кожен з нас творчий, креативний і буде працювати над тим, над чим йому, до чого в нього лежить його душа. Отже, давайте зараз з вами, як завжди, ми починаємо наш урок із усного обчислення. Обчисли усно, швиденько, ланцюжок. 20 помножити на 20. Будь ласка, Максим Зарець, Косигін. 20 помножити на 20, це буде 40. Ну, 2 на 20 на 2 – 40, а 20 на 20, Максим? Ой, 400. 400, так. 400, відняти Зарецький 50, Максим. 350. 350. Єгор, 350 поділити на 7. Поділити на 7 – 5. Ой, 50. 50. Софія, будь ласка, 50 додати 36. 50 додати 36, це буде 86. 86, Даша, відняти 40.
Буде 46. Буде 46. Добре, будь ласка, відкриваємо наші зошитки, записуємо. 10 жовтня – класна робота. І каліграфічно нам потрібно прописати відповідь задачі. В одному ящику 4 кілограми мандаринів. Скільки кілограмів в 5 ящиках? Яке число ми прописуємо? 20. 5 буде 20. Отже, яке число ми каліграфічно 20. прописуємо? 20. 20 до кінця рядочка. Це задача з нульового класу, з підготовки. Так, будь ласка, ну не з підготовки, тому що тут почалося у нас що? Будь ласка, множення, це з другого чи з третього класу. Так, будь ласка, ну що ж, ми починаємо працювати, і сьогодні тема нашого уроку – це дроби. Ми починаємо працювати зі сторінкою підручника 44, тому, будь ласка, відкриваємо підручничок на сторіночці 44. Дуже підручник. Сторіночка 44. І давайте подивимося на перше завданнячко. Отже, на першому завданнячку номер 257 нам пропонують з вами, будь ласка, що треба зробити. На малюнку зображений круг, бачимо, так? Ось на малюночку зображений круг. Це цілий круг. І круг, який поділено на дві частини, на дві рівні частини. Одна така частина – це що? Це половина, або що ми можемо сказати? Або що ми можемо сказати? Це одна друга. Тобто, давайте пригадаємо, як у нас позначаються дроби. Тобто, ціла частинка – це цілий круг, один, так? І він поділений на дві рівні частинки. Що ми можемо з вами сказати? Числа, число, наприклад, 1, це в нас буде чисельник, правильно? А 6, а 2, вибачте, де я 6 взяла, чогось мені 6 заходять. А 2 це в нас буде знаменник. Що означає знаменник? Хто мені нагадає? Наскільки це число під рискою, так, яке показує скільки? Що? На скільки рівних частин поділене що? Ціле? Ціле число. А одиниця, тобто чисельник, це число, воно стоїть над рискою дробу, правильно? І вона показує, скільки взято рівних частин цілого. Ну, якщо у нас взято один круг, то значить, скільки частин цілого взято? Скільки? Один. Один. І цей круг поділено на дві рівні частинки. Пригадуйте, ми з вами це ось нещодавно навіть повторювали. Далі, давайте далі подивимося. Якщо прикласти половину одна до одної, так, то дістанемо який? Цілий круг. У побуті часто використовують слова половина або пів. Наприклад, пів кілограма. Це, наприклад, якщо в нас є кілограм, то пів кілограма – це що? Половина, правильно? Літр води – пів літри – це половина. Пів тони – так, це половина тони. Тобто нічого такого важкого немає. Тобто якщо нам потрібно поділити пополам, то це значить нам потрібно поділити на скільки? На два. На два. Тобто половина, пів, це у нас з вами іде іншими словами, потрібно поділити або знайти другу частину, тобто поділити на два. Добре, давайте з вами пригадаємо і знайдемо з вами до кожного числа, від кожного числа 8, буде 1 кілограм. Одну другу частину. Тобто одну другу частину від числа 8. Скільки? Що це треба зробити? Це нам число 8 потрібно що зробити? Поділити на 2 буде 4. Це 4. Тобто одна друга або половина – це 4. А одну другу від числа 100. То поділити на 2 буде 50. Це 50, правильно. А один кілограм – це скільки грам? 50, вибачте. 1000 грам. 1000, значить 1000 поділити на 2, це скільки буде? 500. 500, вибачте, тут, мабуть, клацнула два рази. Так, це буде 50, тому що 100 поділити на 5. Де в мене тут виправлення? 100 поділити на 2, це буде 50.
Ой, ну що сьогодні моя презентація, мої так. А, 1000 – це 1 кілограм, це 1000 грам. Це 1000 поділити на 2. Це буде у нас з вами 500 грам. Ви це знаєте, нічого тут важкого в нас з вами немає. Добре, давайте подивимося і запишемо завдання номер 258. Завдання 258. І від кожного числа 320, 720, 96, одна доба, 4 центнери, знайдемо восьму частинку. Тобто, завдання 258. Тобто, будь ласка, одна восьма від числа 320. Будь ласка, Саша Штамбур, який вираз ми записуємо? 320 поділити на 8. Будь ласка, під низом ми пишемо 1 восьма від. Ми так і записуємо. Давайте будемо так і записувати, щоб ви розуміли. Ми записуємо, що у нас, де-де-де-де-де, моя, отут попереду, 1 восьма, так, від 320. Чому буде дорівнювати? Від 320. Дві крапки, ну, дорівнює чому? Що це 320 поділити на 8, скільки буде? Та можеш перший не записати. 40. Це буде наскільки? Це буде дорівнювати 40. Далі. 1 восьма записуємо під низом від 720. Буде... Дорівнює. Який вираз, будь ласка, Діма Березуцький, ми далі записуємо? 820 поділити на 8. Скільки це буде 1 восьма від 720? 90. Це буде 90. Так, дорівнюємо. Так, наступне. 1 восьма від 960. Записуємо. 1 восьма від 960 дорівнює. Це який, будь ласка, вираз, Давид, ми записуємо? Коршаков. 1 восьма від 960, це буде 11. Що треба зробити? 960 поділити на 8. Поділити на 8. Так, це буде скільки? Це буде не 11, це буде скільки? 12. Ось 120, точніше, тому що 96 на 8 – це 12, а 960 на 8 – це в нас 120. Далі, 1 восьма від однієї доби. Одна доба – це скільки годин? 24. 24. Значить, ми пишемо 1 восьма від однієї доби, так і пишемо. Дорівнює, це значить 24. Поділити на 8. Дорівнює 24 поділити на 8. Скільки буде 24 поділити на 8? 3. Це буде у нас 3 години. 3 години. Так, 1 восьма від 4 центнер. 1 восьма від 4 центнер. 4 це. Будь ласка, 4 центнери – це скільки кілограм? 400. Тобто дорівнює це, що нам потрібно? 400 поділити на 8. Скільки буде 400 поділити на 8? 50. Це в нас буде 50 кілограмів. Це у нас буде з вами 50 кілограмів. Нічого важкого в нас немає. Все те, що ми з вами повторювали, такі вирази ми з вами розв'язували. Добре, у когось шумно. Будь ласка, давайте подивимося тепер з вами на завданнячко 259. На малюнку 5 одинакових прямокутників. Так, у вас в підручнику на сторінці 45, виведені ці малюночки на екранчик сюди. 5, будь ласка, прямокутників. Перший у нас який прямокутник? Що ми про нього можемо сказати? Це який? Сі... Він який? Цілий, правильно?
Шановні, а другий поділено на другий поділено на скільки рівних частин, Льоша? А два на дві. Третій поділено на скільки? На три. Четвертий на чотири і п'ятий на вісім. На вісім. Скажіть мені, будь ласка, у цілому прямокутнику міститься скільки половин? Ну, дивіться, якщо ми цілий прямокутник, ми складемо нахил, то скільки цілих половин буде міститися? По-перше, цілих. У скільки, кажу, у цілому прямокутнику, ну, от уявіть, що в нас є ось, це в нас є прямокутник, так? Він є цілий. Чотири. Скільки половин в ньому міститься? Чотири. Ну чому чотири, якщо ось у вас цілий прямокутник? Я його складаю навпіл, то скільки в мене буде цілих? А, дві. Дві. Ні. Одна. Яка? Одна друга, правильно. А якщо у нас буде три треті частини, то скільки буде цілих? Одна третя. Якщо чотири? Одна. А якщо буде вісім частин? Одна восьма. А скажіть мені, будь ласка, а скільки четвертих частин у половині? Половина – це скільки? Дві. А скільки буде четвертих частин? Дві. Четверті, діти, буде дві четверті половинки. Дві четверті половинки. Добре, що нам потрібно зараз зробити? Подивіться, будь ласка, записали завдання 259. Завданнячко 259. Що нам потрібно зараз зробити? Користуючись малюнком, нам потрібно порівняти частини. А що ми з вами знаємо про частини? Що ми з вами знаємо про частини? Що найбільша частина та? Одна восьма. Дивіться, пригадуйте, ми ж про це говорили. Сама більша частина та, яка показує саме менше число, чи як? Число чого? Число половини. Знаменників. Да. Тобто нам не важливо, якщо це буде 1/26, то більшою частиною буде вважатися яке? Менше число знаменників, правильно? То це буде, наприклад, якщо у нас є дріб 1/2 і 1/26, то який буде найбільший дріб? 1/2. Тому що його буде поділено навпіл, і довжина цього відрізка буде більшою, ніж ота 1/26, правильно? Тобто, що ми можемо з вами сказати? Щоб порівняти дроби, нам потрібно дивитися на що? На знаменники. Я що найменший знаменник, то значить цей дріб буде більшим. Що більший знаменник, то значить цей дріб буде який? Найбільшим. Найменшим. Отже, дивіться, давайте порівняємо зараз з вами дроби. У вас є 1/2 і 1/8. Будь ласка, який тут дріб буде більший? 1/8. 1/2. 1/2. 1/2. Хто сказав 1/2? Скажіть, будь ласка, хто не розуміє? Хто не розуміє, якщо у нас число знаменника буде меншим, ніж число знаменника в другому дробі, то ось оцей дріб, ну от подивіться, хто сказав, от ви порівняйте 1/2 і 1/8 частину. Яка буде більша частина, 1/2 чи 1/8? 1/2. 1/2, значить і дріб 1/2 буде яка, яким? Більшим за дріб 1/8. Записали. Дивимося далі. 1/8 чи 1/4? Порівнюємо. Перед вами на оченятах є відрізок частини 1/4 і частини 1/8. Який? 1/4. 1/4 буде більше. 1/4.
Дивимося далі. У нас є одна друга і одна третя. Одна друга. Одна друга буде більше, правильно. Одна четверта знову навпаки перевернуті, чи одна восьма? Одна четверта. Одна четверта, один, ну, дип, одна четверта буде більше за дип одної восьмої. Запам'ятайте. Дивимося, будь ласка, і уявляємо, що найменший знаменник у дробі, то значить це у нас буде більшим числом, тому що це більша частина відрізка. Так, нам невідомо. Що буде найбільший, будь ласка, знаменник, там, наприклад, як в нашому випадку 1 восьма, то ми можемо порівняти їхні довжини. 1 друга більша за 1 восьму. Бачимо кількість. Ми бачимо, навіть якщо в сантиметрах, 1 друга буде становити 4 сантиметра, а 1 восьма, наприклад, буде становити там 1 сантиметр. То ми ж знаємо, що 4 ж більше за 1, правильно? Так. Правильно? Так. Правильно чи неправильно? Не чую. Так. Отже, ще раз, щоб порівняти дроби, нам потрібно дивитися на дріб. Бачимо, що одиниця – це чисельник, яке стоїть над рискою дробу. Воно показує, скільки взято рівних частин цілого. Тобто одна частина, ми побачили. А двічка, трічка, четвірочка, восьмерочка – це знаменник. Вона записується під дробом. І це показано, наскільки частин поділено це число, це ціле число. Що найменший знаменник, то значить він буде найбільшим. Це буде найбільшим числом. Що найбільший знаменник, то він буде показувати найменшу кількість. Зрозуміло? Так, так. Добре, якщо зрозуміло, то давайте подивимося на завданнячко 260. Перед вами є, будь ласка, круги. Нам потрібно полічити і сказати, наскільки рівних частин, ми це не записуємо, наскільки рівних частин поділено кожен круг, скільки таких частин зафарбовано. Подивіться, будь ласка. Отже, у нас є круг. Скільки, будь ласка, частин зафарбовано? Одна. Що одна? Зафарбована. Ні, не одна. Цілий круг. А зафарбовано скільки частин? Одна п'ята. Одна п'ята, ой, одна шоста, тому що на шість рівних частин поділено. Одну шосту зафарбовано, так? Далі. Дві шостих, правильно, одну шосту зафарбовано, далі. Три шостих за частин зафарбовано, далі. П'ять шостих. Скажіть мені, будь ласка, яка тут із частин буде більшою? Яка буде зафарбована? Одна шоста. Дивіться, тут тепер дивлячись, яке питання буде, правильно? Яка з частин буде більше зафарбованою? Наприклад, це буде частина 5/6, а найменш зафарбована це буде 1/6. Дивлячись, як правильно поставити питання. Отже, подивіться. Числа виду, у вас є правило на сторіночці 45. 1/3, 2/3, 3/4, 1/6 є і називається дробові числа. Це у нас є дробами. 5/6 дріб, де чисельник 5, так? А знаменник 6. Знаменник – це число 6, записане під рискою нашого дробу. Воно показує, скільки рівних частин поділено ціле. На 6 рівних частин, ми це побачили. Чисельник – це число над рискою дробу. Показано, скільки взято рівних частин цього цілого. Тут взято одну частину, тут дві, тут три, тут чотири, тут п'ять. А там, можливо, і всі 6. 6/6 – це буде дорівнювати одиниці, запам'ятайте. Тому потрібно запам'ятати, що дріб це у нас дріб складається із чисельника і знаменника. Чисельник це показує, скільки взято рівних частин цілого, знаменник, наскільки це ціле число поділене рівних частин. Це треба запам'ятати. Запам'ятати це правило. Добре, давайте зараз з вами подивимося. Ми записувати це не будемо.
ми з вами усно виконаємо і на екранчику запишемо дроби, позначені точками. Отже, подивіться, перший дріб – це 0,1, може бути такий дріб. Далі, а ну дивимося далі, який буде наступний у нас дріб. Чому 10? Тому що наш, будь ласка, відрізок поділено на 10 рівних частин. Так, тут у нас 0,1. Далі, який у нас буде дріб? Сергіївна, 0,7. Ну, 10, Даша, ну рахуйте від нуля. 1, 2, 3. Який буде дріб? 3 десятих, далі. 5 десятих, далі. 7 десятих, далі. 10 десятих, запам'ятайте, якщо ми бачимо записаний дріб 10 десятих, 9 дев'ятих, 8 восьмих, 6 шостих, 20 двадцятих, 100 сотих, то цей дріб буде завжди дорівнювати чому? Цілому числу якому? 1. Одиниці, запам'ятайте. Рінат, що ти, будь ласка, хотів? Бувати на одну дробь. Ну, тільки що ж ми говорили? Одна. Одиниця, ну, ціле число. Це ціле число, яке дорівнює одиниці. Одна дріб не буває. Це дорівнює одиниці. Я тільки що пояснюю, що 10 10, 9 9, 8 з 8 – це завжди буде дорівнювати чому? Одиниці. Але одна дріб не буває. Це буде все одно, скільки дорівнювати, Рінат? Це буде дорівнювати одиниці. Так, добре, будь ласка, запиши дробом, яку частину кожного прямокутника зафарбовано. Записали завдання 262. Завдання 262. У нас, походу, сьогодні день завдань. Так. 262. Так, будь ласка, що нам потрібно зробити? Перед вами є прямокутники. Нам потрібно записати, яку частину кожного прямокутника зафарбовано. Через кому записуємо? Будь ласка, тут яку частину зафарбовано? Одна четверта записали. Ой, почекайте, зафарбовано. Дивіться, зафарбовано у нас, дивіться, так, червоним кольором. Будемо уважні, цілу частину. Значить, скільки? Три четвертих зафарбовано, так? Через кому записуємо? Далі, тут. П'ять шостих. Далі. Третю четверту, а подивіться, будь ласка. Так, а третя шоста. Так, а що у нас тут? Так, що у нас тут? У нас тут зафарбовано яку частину? На скільки частин поділено? На 4. Ні, дивіться, чому тут 3 шостих написано? Хто мені скаже? Тому що тут просто велика частина. Ну, це в нас все одно, якщо ми проводимо напіл, то це буде в нас скільки? 6 частинок, правильно? Але зафарбовано, і тут лінії, мабуть, та й підручничку так само. То тут буде скільки? Три шоста. Ну, дивіться, націло поділено. Націло, в нас націло поділено на скільки? На скільки частин? Ну, тут буде правильно, тут записано 3 шостих, тому що націло, подивіться, бачимо, де у нас з вами? Ось. Тут неправильно.
почекайте, зараз я поверну. Ну і останній кубик, наскільки частина? Ну швиденько, ну тут вже написано. Тут ось правильно, тут навіть поділено, що ось наше ціле, правильно? І воно поділено 1, 2, 3 на 3 четвертих, тут 1, 2, 3, 4, 5, 5 шостих, тут 3, 2 третіх. А ось отут, бачимо, у мене на екранчику не видно було. Ось, тут все правильно, тут поділено на 3 шостих. Бачите, у мене на великому екрані це не показано було. А друге, останнє це у нас буде 5 восьмих. Це у нас буде 5 восьмих. Тому що 1, 2, 3, 4, 5, 5 восьмих у нас було. Ось, ми не полетіли дві лінії. Так. Тому ми нас трішечки і завело в ступор, так? Тому ми одразу не зрозуміли, скільки рівних частинок. Добре, будь ласка. Ну що ж, ми говоримо про дроби, і в дробах, в задачах ми будемо знаходити частини від числа. Такі вже задачі ми з вами розв'язували і в третьому, і на початку четвертого класу. Тому сьогодні ми будемо з вами тренуватися і повторювати вже вивчені завдання. Тому записали, будь ласка, задача 263. Задача 263. До школи придбали 240 квитків у цирк та 420 квитків у театр. Четверту частину квитків у цирк і шосту частину квитків у театр віддали учням початкових класів. Скільки всього квитків віддали учням початкових класів? Ну, давайте подумаємо. Скільки квитків... 420. Ну, от ви дайте мені, будь ласка, договорити. Скільки квитків отримали в цирк? 240. Скільки квитків отримали у театр? Це на всю школу. 420. 420. Сказано, що... Кого шумно? Сказано, що четверту частину квитків віддали у цирк. Віддали в початкову школу, у цирк. А шосту частину квитків у театр також віддали у початкову школу. Нам відомо, скільки квитків віддали в початкову школу? Ні. Ні, але сказано, що четверту частину. Сказано, що в театр віддали шосту частину. Нам невідомо, скільки віддали. Як нам треба знайти ці квитки, які віддали у початкові класи? 420 поділити на 420. Чому ви берете 420? Ну давайте будемо брати по порядку. Спочатку 240 поділити на 6. Що це ми, Діма, знайдемо? Чого на 6, Діма? Ну чого на 6? Ну читайте задачу. 240 поділити на 4. До школи придбали 420 квитків у цирк. Четверту частину віддали початковим класам. 420 квитків віддали в театр, шосту частину віддали початковим класам. Як нам знайти, скільки квитків отримали початкові класи? Скільки квитків потрібно? 420 мінус 240. 240 поділити на 4. Говорили, Даша, балакали, сіли та заплакали. Кажу, 240 квитків дали у школу. 240 поділити. Одну четверту або четверту частину з цих квитків віддали початковим класам. 240 на 6. На 4. Чому на 6, якщо четверту частину із 240 віддали в початкові класи? Тому що четверту частину квитків віддали в початковим класом. Одну шосту частину квитків у театр початковим класом віддали. Ви ж дивіться, будь ласка, яка кількість була всього. Я не думала, що у вас буде проблема така. 240 квитків у цирк. Із цих 240 четверту частину віддають початковим класам. 420 квитків у театр. Одну шосту віддають початковим класам.
Знаючи ці дані, ми можемо знайти, скільки квитків отримали початкові класи в цирк, скільки отримали в театр. І тільки тоді ми зможемо знайти, скільки всього квитків учні початкових класів отримали як в цирк, так і в театр разом. 240 поділити на 40. 60. 60 квитків у цирк. Чи ми знайдемо, скільки квитків у цирк? Коли у цирк? Віддали учням? У цирк віддали 60 квитків початковим класам. А друге є 420 поділити на 6. Що це ми знайдемо? Що ти сидиш? Це ми знайдемо, скільки квитків такі в школу для двом початковим класам. Друга дія 420 поділити на 6. Ми знайдемо, скільки квитків віддали початковим класам. Від загальної кількості 420, скільки забрали квитків і віддали початковим класам? Скільки? 70. 70 квитків віддали в театр. То скільки ж всього квитків, як в цирк, так і в театр? 60, 70. Хоч щось. Буде 130. Буде 130 квитків отримали учні початкових класів. Так. Все. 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 Так. Отже, будь ласка, тобто подивіться, нам потрібно було знайти четверту частину від числа 240, шосту частину від числа 420. Потім знайдені результати додати. Будь ласка, записали задача 264. Нам потрібно для цієї задачі, крім розв'язку, ще лінійка та олівець. Тому що нам потрібно знайти довжину відрізка, довжина 1/3 шуканого відрізка 3 сантиметри. Яка довжина шуканого відрізка, накресли, будь ласка, в зошиті. Уявіть, у нас є відрізок частиною 1/3 частина. 1/3 частина – це 3 сантиметри. Яка буде загальна довжина цього відрізка? Що нам треба зробити? Тобто тут ми шукаємо число за частиною. У нас є 1/3 частина, це 3 сантиметри. Яка... Нам треба 3 помножити на 3. Щоб знайти, яка довжина всього, всього цього відрізка, нам потрібно 3 помножити на 3. Буде скільки? Отже, записуємо 3 помножити на 3 дорівнює 9. І під низом, будь ласка, креслимо цей відрізок. Отже, пишемо відповідь. Довжина відрізка 9 сантиметрів. Нічого важкого тут немає. Центри. Так, будь ласка. Все. Все.
Це. Так, нічого важкого немає. І відповідь, будь ласка, довжина відрізка 9 сантиметрів записана. Добре. Це. Будь ласка, крокуємо з вами далі. І останнє завданнячко, яке ми на сьогодні виконуємо, це задача 265. У залі 15 рядів по 15 цільців. Це записувати? Так, записувати. Задача 265. У залі 15 рядів по 18 цільців. Одна третя місць зайняли четвертокласники із трьох класів, у кожному з яких одинакова кількість учнів. Скільки учнів у кожному класі? Скажіть, будь ласка, нам відомо, скільки всього стільців у залі? У нас відомо, скільки всього стільців у залі? І нам відомо, скільки рядочків всього стільцями? Рядів зі стільцями скільки? 15. І сказано, що в кожному рядочку по 18 стільців. Знаючи ці дані, що ми можемо знайти? Скільки всього стільців в одному ряду? Всього стільців у залі. Якою дією? 15 помножити на 18. Так, будь ласка. Ну, дивимося. 15 помножити на 18. Бо цифрове число. Швиденько. 5 на 8. Скільки? 40. 40. Це буде 40. Це буде скільки? 190. Ну, це 15 на 8, це не буде 140. 170. 170. А тепер 190. Я у вас питаю, скільки 15 помножити на 8 буде? 180. Скільки на 8 буде? 270. Я питаю, скільки буде 15 помножити на 8? Ви можете мені конкретно дати? 5 помножити на 8 – 40. 1 помножити на 10 – це буде 10. Ні, не 1 помножити на 10. 1 помножити на 8 – це буде 8 плюс 1, 4 – це буде 12. Це буде скільки? 120. 1, тепер множимо десятки. 1 помножити на 15, ну 10 на 15, це буде 150. Разом 120, 150, але пам'ятаємо, як ми записуємо. Це буде, як я сказав, 270. Отже, 270 місць це буде у залі. І сказано, що одну третю цих місць займають четвертокласники. Як нам... 270 поділити на 3, дорівнює 90. Тобто 90 місць зайняли четвертокласники. Сказано, що із трьох класів, у кожному з яких одинакова кількість учнів. Якщо 90 місць трьох класів зайняли четвертокласники, то скільки учнів у кожному класі? 90 поділити на 3. 90 поділити на 3. Це буде 30 учнів. По 30 учнів у кожному класі. Такими коректорами, щоб Так, все, будь ласка, дописали?
Так. Так. Це. Так. Так, будь це. Ласка. Відкриваємо наш щоденничок, записуємо. На завтра математика. Номер 266, тут вирази, де, там, подивіться, 4 вирази, де вам потрібно замість букви підставити значення А43 і розв'язати ці вирази, нічого важкого немає. І друге завданнячко – це задача, де вам потрібно знайти задачу на знаходження частини. Тому, будь ласка, також на сторіночці 45 повторити правило, будь ласка, і повторюйте, як завжди, таблицю множення і таблицю ділення. Будь ласка, математика у нас завтра третім уроком. Записуємо математика, номер 260-267, сторінка 45, правило. Так, завтра що 11? Ну, да. Так ви мені показали на 12? Завтра середа вже. Так, будь ласка, зараз на годиннику 10.23, о 10.40 починаємо наступний урок. Наступний урок у нас літературне читання. На літературному читанні у нас сьогодні діагностувальна робота аудіювання. Тому для цієї роботи ви берете зошиток для діагностувальних робіт з української мови. Це зрозуміло? Ви мене почули? Так. Для діагностувальних робіт літературного читання нам потрібен зошит для діагностувальних робіт з української мови. Ми будемо користуватися як на літературному читанні, коли буде письмово, так і з української мови. На годиннику 10.25, 15 хвилин, 10.40, починаємо підключатися, 10.45, починаємо урок. Все. Да. Да, да, да. І книжку не треба. А тільки зошит? Да. Все, будь ласка, відключайтеся. Відпочивайте. До зустрічі. До зустрічі. Щас покажу, що я хотів покажу. Вон, сейчас. Ой, пенал так резко раскрыл.